Дмитро Слепуха малює на місці, пошкодженому російськими касетними снарядами. Коло обрамлене різними кольорами у вигляді спалаху і напис «Пам'ятаємо». 4-5 часов это на одну выходит. Если еще опять же на поверхности, вот, допустим, на плитке, оно рисуется дольше, потому что там очень много этих изъянов, очень много. Но на асфальте оно быстрее, потому что он ровный. Розповідає, колориту роботам додають перехожі. Когда он первый сделал рисунок, то ну, подошли люди, которые участвовали в боях, которые военные уже, и они сказали, что не хватает красного цвета, потому что у меня изначально его не было. За тиждень створив 5 робіт, каже художник. Ескіз всюди однаковий. Жителі Миколаєва, з якими ми поспілкувалися, кажуть, підтримують починання Дмитра. Справа гарна, бо власне ті, хто приїжджає, вони може теж якби не будуть забувати про те, що місто пережило якийсь такий момент. Ну, робота красива, але, звісно, прильоти це не дуже добре, дуже страшно. Ми сильно пережили тяжело це время, звісно, так що дуже. А переселенка з Херсона Тетяна вирішила долучитись до процесу. Приходила мимо, решила помочь, так как рисую, не более. Ну и просто оно интересно выглядит, что-то для людей сделать на память. Очільник управління охорони культури та культурної спадщини Юрій Любаров говорить, що подібні роботи прикрашають місто. Головне, щоб це було безпечно. Можу сказати, що це не є вандалізмом, тому що, по-перше, він нічого не псує. Він не псує ніяких малюнків, які є, ніяких інших знаків. Якщо казати про малюнки на тротуарах, то це безпечно. А на дорогах, там де проїзна частина, можливо, це не слід робити, щоб не водити в оману авто. Художник Дмитро каже, автор ідеї та спонсор витрат – місцевий підприємець Андрій Артамонов. Прогулювався по площі Побєди і случайно зустрів там свою стару знакому. І от вона з удивленням розглядала вітрини бітих магазинів, розглядала, ходила, говорю, слушай, ти знаєш, що взагалі погибло велике кількість людей? Вона говорить, та ні, не знаю. І я зрозумів, що є смисл, є потребність ці міста повиділяти. Вот каким-то образом подчеркнуть, для того, чтобы горожане, которые там вернулись, они понимали, что это такое, а те, которые были, ну, те как бы и не забывали, хотя такое забыть, конечно, очень сложно. За словами Андрія Артамонова, в планах реалізувати щонайменше 20 малюнків в різних районах міста. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.